Швидко, швидко закриваємо всередину. Шановні, швидко заходимо всередину. Швидко всередину. Швидко всередину. Долі. Бачу, біжи. Журналісти, зайдіть всередину, фільмувати. Зайдіть, зайдіть. А якщо будуть ломитися з інших ходів? Всі ворота закриваємо. Блять. Не закривається. Все, все, так. А там теж наш осталося. 30 чоловік набіжало, це було до цього, да? 30 чоловік набіжало, почалося непонятно, як у тюрьму. Міліція подошла, Берку подошел. Зараз вроде все спокійно, обстановка, ну як, спокійно внешне, да? Ми довго дуже очікували, більше місяця цей план. Передусім, ми повинні дати людям відповідь на просте питання, що мені робити завтра. Бо політики можуть говорити багато про відповідальну, безвідповідальну демократу, ставити вимоги одне до одного і взагалі займатися тим, чим вони займаються, тобто розмова. А людина, яка живе в Харкові, має практичне питання. Ну, я завтра прокинувся зранку, і що я маю робити? Людина, яка живе в Калуші, має те саме питання. І от, власне кажучи, цим відрізняється наш сьогоднішній форум від політичної говорильні, що ми будемо шукати відповіді на самі ці питання. А як ви для себе відповідаєте на це запитання? Що робити завтра? Ми брали активну участь в створенні резолюції, і там дуже багато наших пропозицій. Коротко, Майдан повинен перетворитися на аналог Запорізької Січі, з своєю вільною територією, на якій виконуються закони України, зі своєю мобілізацією людей, які йдуть воювати, зі своїми способами війни за вільну Україну сьогодні і в кожному місті.